Банкомати та платіжні термінали можуть припинити приймати 100, 200 та 500 гривневі купюри. Такі рекомендації від НБУ. Нацбанк боїться, що з Донбасу ринуть недійсні гроші. Нагадаю, раніше НБУ дозволив банкірам знищувати або позначати спеціальним хімічним розчином готівку, яку неможливо вивести із зони АТО. Тобто ці гроші стають неплатоспроможними. Аби вони не потрапили в інші регіони України, і вирішили запровадити тимчасову заборону поповнювати рахунки крупними купюрами через платіжні термінали та банкомати.